Перші кадри з Невського. Українські спецпризначенці заходять до села, яке 8 місяців терпіло росіян на своїх вулицях. Ми зараз знаходимося в Невському, це село, яке взяли наші збройні сили внаслідок активних штурмових дій. Усе сталося швидко і несподівано для ворога. На кадрах, які зняли українські аеророзвідники, видно, окупанти намагаються втекти з-під раптового вогню наших бійців, але в них жодного шансу на порятунок. Група Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Кедр» зачистила населений пункт Невське, уничтожено 32 противника, захвачено многочисленное количество техники, БМП, КАМАЗ, живая сила. Село наше. Слава Україні! Розвідники, зокрема, взяли у полон трьох російських контрактників. Десант. Зачем сюди приїхав? Отправили. Когда на березі? Ні, я штатний. Контрактний? Скільки служиш? Служу. 17 років. В Україні вже був? Був в Україні до цього? Учасник. Ні, а раніше? Ну, скажи, в чому смисл? Твою країну завоювала Росія, і ти приїхав з Росії сюди воювати. Українським воїнам селяни несуть гостинці, запрошують пообідати і ледь стримують сльози радості, зустрічаючи своїх визволителів. Чекала, аж мурашки по колі. 8 місяців. І досі. Не можемо спокоїтися. Люди показують нам будинки, в яких жили росіяни. Колись охайні хатинки після рашистської навали не впізнати. Розповідають, солдати найганебнішої армії світу тут тільки те й робили, що пиячили. Приїхав, а вина було, мабуть, літрів 120. Так вони як унадобились. Випили вино ваше? Кажу, ви хоч бутилі поприносите. Та який там... А ще пияки-мародери нещадно грабували селян. І гребли все, що можна. Все вигрібали. І газона забрали. Дізельок стояв у тому, у дворі. Позабирали. Наші військові ретельно перевіряють кожне подвір'я. Як ти оціниш? Армія. Видно, що окупанти забиралися звідси поспіхом, видали зброю та форму. Місцеві кажуть, тікаючи, загарбники йшли на хитрощі, аби не потрапити під вогонь чи у полон. Дуже обережно, тому що їх тут дуже багато було. І вони попередівалися в гражданську одежду. Хальоні у них морди, це начальство, а такі шестерочки, то їх видно, що вони шестерочки. Не стали забирати боягузи ані тіла загиблих бійців, ані свої трикольорові ганчірки. Замість ворожого мотлоху над руїнами приміщення, що колись було сільрадою, наші захисники піднімають головний державний символ України. Слава Україні! Ще вчора на цій будівлі висів прапор країни-агресора, сьогодні тут український прапор. З вірою у перемогу Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, Олександр Соловій, Єгор Трошкін, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».